проти 4 мішеней станції. От кожен. От, от эти. Не вистачає нам науки, не вистачає практики, саме тому домовились, поїхали, зараз навчаємося і потрошки цю науку будемо передавати і нашим інструкторам, що займаються як з навчальними підрозділами, так і за можливості цикливим комісіям. Тобто саме досвід ближнього бою, що робити. Ну, звісно, артилерія у нас менше штурмує окопи, але дуже часто обороняємо свої позиції. О, така у нас ситуація. Третій день ми на цих навчаннях. Дуже добра ця програма. Я так вважаю, що для інструкторського складу це неотємна частина. Ну, взагалі це дуже добре, що таке придумали, люди приїхали. Це у нас ще третій день з 5, сподіваюся, буде ще більше, але навіть вже на цей момент можу сказати, що і розуміння бойового інтелекту, і розуміння поєднання цих бойових навичок з, так би мовити, інтелектом класичним, моральним, психологічною підготовкою бійців. Дуже гарний цей курс дає поєднання і практичних навичок, і щоб ми могли краще оцінювати, готувати наших підлеглих, що приходять до нас як змінний склад на навчання, і передати іншим інструкторам. Наша задача в короткий період дати людині базу, а саме розуміння, навіщо, як, коли, чому. Паралельно психолог проводила лекцію на тему бойовий інтелект та психологія бою. І базові знання військової справи. Тому що наші побратими, які приходять нести військову службу, це не кадрові військові, це люди, які хтось працював в барі, хтось був будівельником, хтось працював менеджером. І саме головне наше – це зробити одну систему цінностей. Завдяки чому ми тут, завдяки чому ми маємо робити, маємо повернутися, маємо виконати. Це горизонталь. Тому що на горизонталі, на фундаменті можна будувати. Оце глобальна наша задача. Ми наших курсантів-побратимів навчаємо тому, що ми маємо підключатися до одної системи. Система, це називається, система наша, це перемога.